Справа Шаремета в МВС заявила, що один зі свідків збрехав на користь підозрюваного Андрія Антоненка. Нагадаю, Олексій Єрмілов раніше стверджував, що у ніч перед убивством Шаремета Антоненко перебував у його будинку за містом і ніяк не міг скоїти злочин. Пан Андрій був в мене за городом в Борзелі, це 40 кілометрів від Києва. Він був з 19-го. Числа в мене вчив мене грати на гітарі. Потім ми пили пиво, їли м'ясо, і він залишився ночувати. В 9 ранку він повіз мене у Київ. А вже на повторному допиті свідок заявив, що переплутав дати. За словами Олександра Єрмілова, він зустрічався з Антоненком того тижня, коли вбили Павла Шаремета, але точної дати не пам'ятає. Так, я був впевнений, але це може бути психологія, переплутав дату. Могли переплутати? Так. Психопатологія обійденної житті, я там називається. Можна а хто був, хто був ініціатором інтерв'ю на телебаченні? Хто був ініціатором? Я був ініціатором. Я тобто ви зв'язалися з цим каналом, так? Я прочитав новини, і я був впевнений, що це було в цей день. Я поговорив, я там був з мамою своєю, Дніпропетровською. І вона сказала, так, ми були, вона перевірила по квитках. Вони цього ж тижня з батьком їздили у Європу.